Вихідні прикарпатських рятувальників видались насиченими. Упродовж суботи та неділі вони тричі надавали допомогу людям, у двох випадках – травмованим туристам. Так, 22 жовтня о 15:35 до служби порятунку поступило повідомлення від жителя міста Яремче про те, що під час спуску з гори Явірник він зустрів туристку, яка травмувала ногу, потребує допомоги рятувальників, так як сама не може продовжити далі маршрут. Для надання допомоги постраждалій було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення міста Яремче в складі 6 чоловік та однієї одиниці техніки. По прибутті до місця події рятувальники надали домедичну допомогу травмованій жительці Івано-Франківська та транспортували її до підніжжя гори. Жінку передали медикам. Уже наступного дня травмував ногу ще один мандрівник. О 10:50 до рятувальників поступило повідомлення про те, що в лісовому масиві урочища Млаки міста Яремче Надвірнянського району місцевий мешканець травмував ногу і потребує допомоги рятувальників. Йому на допомогу виїхало 5 чоловік і одна одиниця техніки. Вони прибули до потерпілого, надали домедичну допомогу, а саме імобілізували нижню кінцівку та на ношах транспортували його з лісового масиву до карети швидкої медичної допомоги. Цього ж дня по обіді у місті Долина рятувальники врятували ще 3 людей, двоє з них неповнолітні. До рятувальників міста Долина зателефонував перехожий, повідомив, що на міському озері в місті Долина Калузького району на відстані орієнтовно 70 метрів від берега на плаваючому будинку для лебедів плавають 3 людей. Двоє 15-річних підлітків та їх повнолітній друг вирішили сфотографуватись на плаваючому будиночку. Він був прив'язаний до пірсу, але пізніше почав відпливати від берега. Таким чином 3 людей опинились посеред озера. До місця події одразу було направлено рятувальників, які вже через короткий проміжок часу дісталися до потерпілих, оділи на них рятувальні жилети, доставили у задовільному стані на берег. Врятовані хлопці дякують рятувальникам за допомогу, обіцяють, що більше не ризикуватимуть життям заради фото. Хотіли би подякувати рятувальникам за те, що спасли нам сьогодні життя. Дякую. Усі врятовані у задовільному стані. Допомоги медиків не потребували. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».